Зруйновану росіянами Трипільську ТЕС можна відновити. Про це повідомили у Центренерго, але зазначили, що через постійну загрозу ракетних атак і відсутність достатнього захисту ППО, такі спроби можуть бути марними. Водночас у компанії наголосили, значних перебоїв зі світлом наразі немає. Проте ближче до літа і є ймовірність відключень електроенергії. А найскладніша ситуація очікує споживачів восени та взимку, попереджають енергетики. І про захист енергетичних об'єктів від російських обстрілів далі буду говорити з Мустафою Наємом, головою Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури України. Я вас вітаю, слава Україні! Добрий день, героям слава! Згадаю торічну заяву Центренерго у серпні. Вони заявляли про те, що Трипільська ТЕС захищена на 100%. Але системи захисту не змогли відбити атаку на Трипільську ТЕС. Трирівнева система, наскільки я розумію, взагалі існує. Тобто, чи є причиною те, що від прямих влучань неможливо захистити? Чи інші причини? Чому не вберегли? Я би хотів одразу зазначити, що як агентство відновлення, державне агентство відновлення, ми займаємося захистом лише об'єктів «Укренерго». Це компанія, яка є власником розподільчої мережі і забезпечує доставку енергетики від об'єктів, які генерують електроенергію. Центренерго є об'єктом, який генерує електроенергію, тому ми не займалися їхнім захистом. Що стосується захисту «Укренерго», дійсно 22 підстанції «Укренерго», які ми захищаємо, вони зараз забезпечені першим рівнем захисту від осколків. І дійсно останні атаки, які були минулого тижня, позаминулого тижня і минулого року, вони показали, що перший рівень повністю працює. І об'єкти від осколків захищені. Що стосується другого рівня захисту, по цих 22 головних підстанцій «Укренерго», якими займається агентство відновлення, вони забезпечені, деякі елементи цих підстанцій забезпечені другого рівня захисту. І одразу можу сказати, що ті обстріли, які були тиждень тому, два тижні тому, показали, що вони дійсно ефективні. Не можу зараз, на жаль, не можу назвати міста, але є два чи три регіони, які найбільш постраждали від цих обстрілів, але їхнє забезпечення електроенергією вдалося відновити саме в рахунок того, що вони були захищені другим рівнем захисту від дронів. Тому сказати про те, що немає захисту, це було б не зовсім коректно. Що стосується третього рівня захисту, він дійсно запланований, він поки що урядом не дофінансований, сподіваюся, він буде дофінансований, але рішення такі є. Більше того, і проекти такі є, і навіть по таких підстанціях такі роботи почалися, але оскільки немає фінансування, вони поки що уповільнилися. Тобто, якщо повернутися до Трипільської ТЕС, скільки рівнів захисту там було? Ще раз наголошую, що державне агентство відновлення займається лише об'єктами «Укренерго». Тобто, це «Укренерго», я сподіваюся, що колеги прокоментують, ми знаємо, що ситуація там достатньо тяжка, і вони дійсно намагалися захиститись першим рівнем захисту. Що стосується інших можливостей, інженерно-технічних споруд, які були там зведені, мені невідомо. Але ви казали, що причина є і в недофінансуванні? Ще раз підкреслюю, це стосується забудови і стосується тих фортифікаційних споруд, які будуються навколо об'єктів «Укренерго». Тобто за забезпечення захисту лише об'єктів розподільчої мережі, не генерації, розподільчої мережі. Вони захищені першим, другим рівнем, а третій рівень недофінансований урядом. Це так. Наскільки критично недофінансований? Які наслідки можуть бути і які перспективи фінансування? На даний момент вони профінансовані на 10-15%. Наслідки, я не буду зараз давати, щоб я не був людиною, яка буде передбачати погані наслідки, але дійсно такі загрози є. Ми бачимо, що прямі попадання також трапляються. І це критичний спосіб. Тоді давайте поговоримо про систему захисту. Які в нас є перспективи? Що стосується системи захисту, тут треба одразу сказати, що звісно, що ми найбільше сподіваємося на те, що це буде протиповітряна система оборони. Коли ми збудовували і розробляли свої проекти, ми звертались до багатьох спеціалістів з різних країн щодо того, наскільки взагалі можливо захистити такі об'єкти від прямого попадання. Скажу чесно, у нас немає жодної пропозиції від якихось експертів у всьому світі, які б говорили про те, що є інженерно-технічні споруди, які можуть захистити такого масштабу об'єкту, великі об'єкти,
від прямого попадання. Тим не менш, наші інженери Генерального штабу розробили таке бачення, така методологія розроблена, це називається вона країна-фортеця. Це зробили ще раз, наголошу, інженери і колеги з Генерального штабу. І вони є у розпорядженні усіх центральних органів виконавчої влади. Але справа в тому, що вони коштують достатньо дорого. І перспективи є, якщо буде дофінансовуватися ці об'єкти, вони можуть бути збудовані, і захист може бути набагато більш, ну, скажімо так, стійким до подібного роду атак, ніж зараз. Наскільки тут критично важливі РЕП? РЕП – це дуже важлива історія. Я знаю, що зараз цим займається і уряд, і самі балансоутримувачі, і Генеральний штаб, на тим, щоб придбати засоби РЕП, для того, щоб збивати ці ракети з курсу, щоб вони не попадали прямо в об'єкти, які захищаються. Ці системи, оскільки не закуповуються, вже деякі компанії себе забезпечили, але найбільша закупка, я так думаю, станеться цими тижнями. І на завершення нашої розмови ще хочу уточнити. Міжнародні партнери, наші союзники нині допомагають і, можливо, і укріпити наш захист, і для того, щоб відремонтувати те, що зруйнували росіяни. Наскільки я знаю, наші всі колеги енергетики з нами на зв'язку, я чув про те, що деякі країни вже погодилися на те, щоб вони будуть ставляти автотрансформатори, турбіни для постраждалих теплокористанцій і для прохожих об'єктів господарчої мережі. Я знаю, що вони постійно забезпечують нас і обладнанням, яке достатньо дороге і достатньо довго воно виробляється, і саме за рахунок цього, що це постійні поставки, нам вдалося і вдається поступово відновлювати ті підстанції, які були так чи інакше вражені. І ще, а чи звертаються до вас наші міжнародні партнери, теж енергетики, за обміном досвіду, тому що такої атак таких на енергетичну систему, від якої залежить, ну, весь світ без перебільшення, ніхто не переживав? Ну, дивіться, я думаю, що це залежить від того, чи ці країни взагалі передбачають, що будуть у них такі ризики. Ми спілкуємося з нашими колегами з Великобританії, з Німеччини, з Японії, з Сполучених Штатів. Це, в першу чергу, технічний персонал, тих вчені і інженери, які разом з нами проводили дослідження наших споруд. Вони були залучені і під час підготовки до експерименту, який підтвердив, що наші об'єкти затримують ураження різних засобів. Але питання в тому, що зараз вони, мені здається, поки що не готуються до того, що в них можуть бути такі ситуації, можуть бути такі загрози. Що стосується тих споруд, які ми збудували, дуже багато інформації з дозволу, звісно, Служби безпеки України і довірних органів ми передавали для вивчення і для дачі оцінки, наскільки ці засоби ефективні. Я сподіваюся, що рано чи пізно вони також будуть готуватися до таких речей. Пане Мустафа, я вам дякую за ваш час і за розмову. Це був Мустафа Найєм, голова Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури України.